А хто це там? Ку-ку. В кого сьогодні день народження, Олесь? Ку-ку. Ку-ку. Ходи до мене, ходи до мене, ходи. Олеся, з днем народження! Як ви вже, мабуть, зрозуміли, сьогодні день народження в Олесі. Ми зараз їдемо з нею купляти тортик, бо будемо робити невеличку сьогодні фотосесію. Всі гроші пішли на ремонт, нема за що святкувати, насправді жартую. Ми навіть в гостинці не робили ніякого гучного святкування, у нас було просто вдома всі свої. Цього разу ми теж просто символічно вип'ємо венця, з'їмо тортик і заодно пофотографуємося. Одна фотосесія сьогоднішня, хочу вас взяти зі собою, я думаю, вам буде цікаво. А ще знаєте, що класно? Що в нас кожен член сім'ї народився в іншу пору року. Олеся у нас відповідає за осінь, а сьогоднішня осінь просто казкова. Дуже гарна погода сьогодні. Теплесенько. Я навіть з голими ногами. День народження своїх рідних і свій день народження я дуже люблю і ціную. Для мене це особливий день, тому що кілька років тому ми всі з'явилися на світ. Це просто таке дивовиже з дивовиж. Але щодо організації, то ми ніколи не відзначалися якимись такими бажаннями і вміннями організовувати на день народження щось таке гарне, тематичне. Коротше, у нас все галопом по Європам і купа людей. Ну і в ресторанах ми теж ніколи не святкували день народження. Мою Стинку з садочка забрали і підемо скоренько вдягати наші червоні сукні. Бо в нас сьогодні, знаєш що, Юсті? Що сьогодні? Підкажи мені, що в нас сьогодні, Юсті? День? Народження. Так. І ми маємо фото. Це сім'ю. Хочеш фотографуватися? Так. Тобі гом переодягатися, йдемо скоренько! Бррр, біжи, біжи, біжи! Побігла вперед! Сімейка у зборі. А я не можу викликати двері, тому що я збираюся. І не виходить тобі? Не виходить. Тату! Що? Мені викрити двері, бо я не можу. Нам дуже повезло, студія просто в 2 метрах від нашої хати. Тут буквально за рогом відділення нової пошти 17. Let's go! Заходимо? Ух ти! От і наша винуватиця дійства. Олесь, подобається тобі? Що, ми вже на місці, зараз будемо знімкуватися. У нас фотограф зовсім недалечко живе біля. Наша сусідка Ксю Кодрова. Дівчатка розважається. Ти касова. Давай скоренько, поки Олеся ще не втекла. Обнімай, цьомкай її, цьомкай. Сестричка. Так чуть-чуть з боку сядь. Тільки не за шийку. Юстин. Юстя, Юстя, сядь собі з боку. Так, рівно посередині. Рівнесенько, чуть-чуть рівніше. Ось тут. Оп. Помічний. Па-па-па. Тут 22 градуси. Скільки тобі рочків? Один рочок. А ти? Мамо, що ти несеш? Так, так. Є ви такий?
Мене видно, Юстя? Найкраща простить. Поки ми там знімаємо, дівчата тут мають чим зайнятися. Привіт, дівчатка! Що робите? Так собі співаєте, бавитесь? Так. Але я взагалі цього зайця хочу забрати. Забрати? То Олесін зайчик, я не знаю, чи вона тобі дозволить. Зараз до тебе буде перший торт в житті. Свічка. Тут я, що контролер. Так. Смачно? А ну на мене подивилися. Олеся, Олеся. Олеся. Гу. Чу, кажи. Торт. Торт є, торт. Ням-ням. Ням-ням. Тепер ми його з'їмо, цей хімічний тортик. Що, ми класнючу пофоткалися? Леськи. Так. Будемо святкувати далі її першу річницю. Друга дитина і її перший рік життя – це було дуже просто. От саме з Олесією проблем було дуже-дуже мало. Ну, якщо хтось хоче другу дитину, не бійтеся. Все, дякую, що ви дивилися. Не забудьте свій пальчик вверх поставити, якщо вам сподобалося. І ще перевірте, чи ви підписані на канал, бо ми ж знімаємо для того, щоб ви бачили це все. А підписаним бачите краще. Па-па. Олеся, махай, па-па. Махай, па-па. Па-па-па. Махай. Па-па. Па-па. Помахай, па-па. Па-па. Молодець. Па-па. Так, па-па.